Доброго ранку, друзі! Сьогодні готуємо омлет з сирною скоринкою. Тож нам знадобляться такі складові: яйця, молоко, твердий сир, прованські трави, а також сіль та перець. І розпочну я з того, що натру сир на дрібні терці. Взагалі, у світі існує 2000 різновидів цього продукту. Смак, текстура та колір сиру залежать від багатьох факторів, зокрема, типу молока, рецепту приготування, термінів дозрівання тощо. Тож сир ми потерли, далі я збиваю 2 яйця з молоком. Додаю також сіль, перець та трохи прованських трав. Плиту я не розігрівала і одразу викладаю на холодну пательню наш потертий сир. А тепер вмикаємо плиту. Варто дочекатися, поки сир розплавиться і почне закипати. Наш потертий сир вже розплавився, час виливати збиті яйця. Накриваю кришкою і смажу 2-3 хвилини. Тож омлет з сирною скоринкою вже готовий. Викладаю наш омлетик на тарілку. Який тільки смачний і оригінальний омлет у нас вийшов. Друзі, я Ольга Сумська, запрошую вас підписатись на наш YouTube-канал. Ще більше корисних порад і цікавих рецептів вже чекають на вас. І ми вас точно здивуємо. Готуйте за нашими рецептами і до зустрічі на телеканалі «Київ».